Сьогодні в мистецькому центрі галереї 21-го століття відбудеться презентація виставки Наталії Жижко «Барви світу». Свою виставку авторка присвячує вчителям Вінницької дитячої художньої школи. Це позитивний живопис, який може дарувати тепло та комфорт любому помешканню. Її твори пронизані повітрям, романтичним настроєм та гармонією. Театр пропонує комедію «Лікар мимоволі». Це весела історія, яка демонструє тему про лікарів. Головний герой вистави потрапляє у курйозну історію. Його дивним чином приймають за відомого лікаря, який за чутками творить дива. Герой успішно справляється зі своїми новими знаннями, чи розсекретять лікаря-шарлатана – дивіться у виставі. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї триває виставка художнього текстилю юних авторів «Світ у клаптику». Серед учасників – художня школа Херсону, дитяча школа народного мистецтва Львова, художня школа Тернопільської області та інших. В експозиції Біеналі можна познайомитися з творами дітей та молоді у техніках художнього текстилю, гарячий та холодний батик, розпис полотна, аплікація, гобелен, традиційна українська іграшка, лялька, мотанка. Подивитись виставку можна до 1 липня.